Вітаю вас, дорогі друзі, на живому телебаченні. Сьогодні ми у Бріховичах, неподалік від міста Львова, де відбудеться освячення модульного містечка. Власне, такі будиночки, які позаду мене ви бачите, призначені для людей, які покинули свої домівки через війну, були змушені, втративши дах над головою, приїхати до безпечнішої території, якою є Львівська область. І, власне, на території церковного комплексу, яким опікується благодійна фундація «Мудра справа», були зведені ці будинки за підтримки фінансової і сприяння лицарів Колумба. Вітаю усіх на цій події. Ви знаєте, від ідеї до реалізації проєкту завжди є час. І цей час, він будується з різних процесів. Але ви знаєте, наш глава і отець нашої церкви, блаженніший Святослав Шевчук, на початку самої війни, коли була створена патріарша фундація «Мудра справа», і ці наші проєкти, які ми запускали, різні проєкти, більше десятка. І блаженніший Святослав, він завжди старається, щоб церква була поруч зі своїм народом. Відвідуючи різні місця, різні куточки, спілкуючись з різними людьми, будучи навіть тут, коли ми прийняли з перших днів війни вимушено переселених осіб, блаженніший, коли спілкувався, розумів, що нам потрібно збільшувати простір, де будемо мати можливість прийняти більше людей. Бо, на жаль, війна триває. Вона далі йде, вона далі робить руїни. І люди до сьогоднішнього дня втрачають все своє найдорожче. Втрачають місця свого проживання і не мають де дітись. Ви знаєте, кожен з нас потребує любові. Ми приходимо на світ, щоб нас любили, і ми любили. Але, на жаль, війна показує, що є дуже багато горя і нещастя. І той, хто нас руйнує, вбиває, розпинає сьогодні, абсолютно не користується цією любов'ю, бо пішов за покликом диявола. Але Господь, який нас надихає, Він нам каже, перше, що я тебе люблю, а друге, Він каже, ділися цією любов'ю. І сьогодні ми маємо можливість відкрити ось цей наш простір для вимушено переселених осіб для вас, щоб виявити свою любов, любов до вас. Дякувати Богу, що ми маємо гарних партнерів, друзів наших, за якої підтримки цей проєкт здійснився. Це наші друзі, лицарі Колумба, ви бачите на банерах, без якої допомоги фінансової цей проєкт був би неможливий. Дякуємо насправді усій команді, які сьогодні є тут присутні, долучилися до реалізації цього процесу. Але кожне діло, щоб його відкрити, потребує Божого благословення. Без Бога ми нічого не робимо. Перше, ми отримали від блаженнішого Святослава благословення почати цей проєкт, а сьогодні маємо можливість попросити Божого благословення, щоб той проєкт далі тривав. І щоб люди, які тут будуть проживати, відчували Божу любов через різні спільноти. І щоб насправді наша молитва лунала, щоб завершилася війна. І ми мали можливість звернутися до своїх власних домівок. Запрошую до щирої молитви. Благословен Бог назавжди, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Слава тобі, Боже, наш слава тобі, Царе Небесний, Утішителю душі істини, що судиш ти і все наповняєш, скарбниця благ і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси Твої душі наші. Яко Закхей в домі, Твоїм приходом Христа спасло, сталося спасіння, так і нині входом священих служителів Твоїх, і з ними святих Твоїх ангелів мир Твій подай домові цьому, і милостиво благослови його, спасаючи і просвічуйся всіх, що ж тут жити бажають. Господи, помилуй! Ми сердечно молимося, Всемогутній Боже, за ці помешкання для вимушено переселених осіб і за тих всіх, що будуть тут проживати, і за речі, що їх благословити і освятити, всяке ж добро примножити
гніх і зволи, подай їм, Господи, з небесної руси щедроти і життя у земному достатку і намагання їхні Твоїм милосердям на добрий успіх приведи входом нашим зволь благословити і освятити помешкання ці, як зволив Ти благословити дім Авраама, Ісака і Якова, у домі цьому нехай замешкають Твої світлі ангели, і тих, що живуть у ньому, нехай хоронять, бо Твоя є сила і слава Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віки. Так я казав, що цей проєкт був би неможливий, якщо б не підтримка наших друзів, партнерів, лицарів Колумба. Я хочу зараз запросити до слова Шимона, пана Шимона, який приїхав сьогодні з Польщі і є представником від головного офісу. Просимо вас до слова і слова нашої вдячності вам. Слава Ісусу Христу! I'm very proud to be here to attend this opening of the modular housing village sponsored by Mudra Sprawa and the Knights of Columbus. Для мене є великою честю бути сьогодні присутні тут на відкритті оцього модульного містечка, проект, який був втілений спільно Мудрою Справою і лицарями Колумба. I came here to represent the Knights of Columbus, which is the largest Catholic lay organization with more than 2.1 million members in the United States, Canada, Poland, Ukraine, other countries. Я сьогодні представляю організацію лицарів Колумба. Це є чоловіча католицька організація, яка об'єднує понад 2,5 мільйони членів по цілому світі в таких країнах, як Сполучені Штати, Канада, Україна, Польща та інші країни. We have around 3,000 members here in Ukraine. В Україні ми маємо понад 3 тисячі лицарів Колумба, які належать до нашої організації. Our founder, Blessed Michael McGivney, established the Knights of Columbus with a special mission. Наш засновник, блаженний отець Майкл МакГівні, він заснував цю організацію з особливою місією. And our mission is to support the vulnerable, and today that means helping the vulnerable families here in Ukraine as well as widows and orphans. Ця місія – це було послужити людям у потребі і, зокрема, в наші часи це допомогти тим, хто потребує допомоги. Це є вдови, це є сироти, всі люди, які знаходяться у скрутних життєвих ситуаціях. When Russia invaded Ukraine, the Knights of Columbus responded immediately. Після початку повномасштабного вторгнення російської агресії, лицарі Колумба відразу відреагували своєю допомогою. Our Supreme Knight Patrick Kelly established Ukraine Solidarity Fund and we raised over $23 million to support Ukraine. Очільник нашої організації Патрік Келлі заснував фонд солідарності допомоги з Україною, який зібрав понад $23 million. And people continue to support this fund to support Ukraine. І цей фонд і надалі отримує підтримку багатьох людей. We have helped already 1.6 million Ukrainians. Ми надали допомогу уже понад 1,600,000 громадянам України. Send thousands of tons of supplies, food, medical supplies. Тисячу тонн продуктових наборів, гігієнічних наборів були надіслані людям, які цього потребують. 270,000 care packages. We provided psychological assistance, demining, and many other projects. Понад 200 тисяч продуктових наборів, також психосоціальна допомога, багато різних способів допомоги, які були надані в цей час. But that shows our commitment to support Ukraine. І все це підтверджує наше бажання і нашу посвяту допомагати Україні. And I want to tell you that you are not alone. І головне послання, яке хочу сьогодні висловити, що ви не є самотні. The list of projects can go on, but today we came here to address you, dear families, and to serve you. Список проєктів може продовжуватися, але сьогодні наша головна мета – це прийти, щоб зустрітися із родинами, які будуть тут мешкати в цих будинках. I know that you suffered a lot. Я знаю, що вам довелося багато пережити у житті. I know that we are not indifferent to the suffering. І ми не можемо стояти байдужими перед лицем страждання. I know that many of you lost your homes and your belongings, family belongings. Багато з вас втратили помешкання, своє майно.
And I know that also you experienced a lot of instability because of this war. І багато довелося пережити моментів непевності через війну. And I hope that these homes will give you some sense of stability. І ми сподіваємося, що ці будиночки, вони нададуть впевненість у вашому житті. And you can call it your own home right now. І що тепер ви зможете назвати ці будиночки своїм домом. When you can, where you can invite your guests, where your children can do, homework, where you can call it a home away from home. Дім, куди ви зможете запрошувати своїх друзів, де діти зможуть робити домашні завдання, і зможете назвати це місце домом поза домом. And I hope that this will give you some stability in this very unstable situation. І сподіваємося, що це надасть вам впевненість і надію на майбутнє у дуже такій незвичній і дуже складній ситуації. Many people ask where God is in this time of war. Багато людей запитують, а де ж Бог у цих викликах, через які ми переходимо? Saint John Paul II was asked the same question about the evil in the 20th century during the wars. Це ж саме запитання було поставлено святому папі Івану Павлу II, коли його запитували, де Бог був під час різних лихоліть 20-го століття. Yeah, where was God during the Second World War? Де був Бог під час Другої світової війни? And his answer was that God placed a limit on evil by divine mercy. І його відповідь була, що Бог обмежив діяння зла своїм милосердям. So every care package, every coat for kids, all these homes are a sign that God has not forgotten you. І кожен продуктовий набор, який роздається потребуючим, кожен будинок, кожне помешкання, яке відкривається, все це показує, що Бог не залишає людину сам на сам із злом. God is present and he wants to remember about you. Бог є присутній і він пам'ятає про кожну людину. And we are very humbled that as the Knights of Columbus we can be agents of God's mercy in today's world and to serve you. І для нас є великою ласкою, що ми можемо бути Божими співпрацівниками і допомагати вам. So, just want to say, you are not alone, and we'll continue to support Ukraine for as long as it takes. Тому на завершення ще раз хочемо, щоб ви пам'ятали, що ви не є самотні у ваших викликах, і що ми будемо підтримувати Україну стільки, скільки буде потрібно. So, God bless you, and God bless Ukraine. Нехай Бог благословить вас, і Бог благословить Україну. Viva Jesus! Тут у нас є представниця пані Христина обласної держадміністрації. Просимо, пані Христина, вас до слова. Сучасні отці, шановний пане Шимон, шановні родини, присутні, слава Ісусу Христу. Слава Навіки. Насправді, сьогодні дуже така гарна і позитивна подія, бо вже як мінімум 2.5 роки ми живемо кожен день в страху, в очікувані знову добрих новин, але попри все спостерігаючи, що відбувається навколо. За 2.5 роки Львівщина прийняла дуже багато внутрішньопереміщених осіб. В зв'язку з тим, що не всі офіційно реєструвались, ми не можемо сказати точної кількості, але у нас були дні, коли на Львівщині перебувало 600 тисяч внутрішньопереміщених осіб. Це дуже велика цифра. І якщо кількість тих осіб, які потребували прихистку, зменшувалась, то зараз з подіями, які відбуваються в Харкові, на півдні України, але також і в Києві, в понеділок, те, що ми бачили, знову нас зумовлює до того, щоб розуміти, що кількість людей, які будуть потребувати такого прихистку і допомоги, може теж збільшуватися. Ми активно долучались до підтримки тих прихистків і реконструкції будівель, які могли би слугувати прихистками, для того, щоб люди могли жити в нормальних умовах. Все це було б неможливо виконати силами лише обласного бюджету. Тому ми дуже дякуємо донорам і людям доброї волі, які долучаються до тих процесів. Сьогодні хочу подякувати лицарам Колумба, бо я знаю, що це був такий амбітний проект, над яким довго працювали. Ми теж з отцем Володимиром до того долучались. За те, що ви зрозуміли ту потребу, за те, що ви від ідеї дійшли до завершення.
Хочу подякувати греко-католицькій церкві за те, що прихистили цих людей в себе на території. Бо ми говоримо не тільки про облаштовані будинки, а про постійну, в тому числі і моральну підтримку тих осіб, які будуть тут перебувати. Я була тут в понеділок, хотіла подивитися, як іде процес, і пані Катерина з повним серцем, не плачте, будь ласка, і душею підходила до організації того процесу. Вона розказувала, отут в нас буде це, оцього нам ще не вистачає, але ми обов'язково це зробимо. І в той день, коли наш ворог обстріляв дитячу лікарню в Києві, коли ми всі очікували, що будуть добрі новини, що не буде так багато жертв, то пані Катерина, яка плакала, казала, що надія є, що люди, які тут будуть перебувати, точно будуть у комфорті. І знаєте, з особистих відчуттів тут точно затишно і комфортно буде для всіх. Я ще раз хочу подякувати всім, хто долучився до цього процесу. Львівська обласна військова адміністрація в особі Максима Козицького дякує усім донорам, і ми декларуємо, що ми готові долучатись до усієї необхідної підтримки, яка тут буде. Дякую вам ще раз. Дякую вам. Ми ще запрошуємо одну представницю від мешканців, пані Валентину, сказати слово, бо пізніше, після цього слова, ви всі підете в свої помешкання, а ми вже до вас в гості прийдемо, будемо кропити і трошки з вами поспілкуємося. Добре? Пані Валентина, вас. Шановне товариство, я тільки що прослухала промови і не можу просто стояти осторонь від того, що ми почули. Я проживаю тут у прихистку вже майже 2 роки. Я була свідком започаткування цього проєкту вашого тут. Я із окупованої Херсонщини, сонячної, південного, Таврійського краю. Мій край був підтоплений, коли було моє село, вірніше, Кринки Херсонського району, було підтоплено при підриві Каховської ГЕС. Але я виїхала незадовго, за 1.5 місяці до того, як це сталося. По інтернету я прочитала, що в Брюховичі є прихисток із далекого півдня. У моєму віці їхати хтось не куди, це було дуже страшно. Але чомусь діти наполягали. Ну, я бачила, що іншого виходу нема, бо терпіти рашистську сваволю там було просто нестерпно, неможливо. Я приїхала сюди і зразу відчула теплоту сердець людей, які тут проживають, які опікуються нами, які діляться щедрістю свого серця, які допомагають в усьому. А сьогодні ще дуже приємна новина, що для наших людей з сім'ями, ми за них дуже переживаємо. Тут у нас є дівчинка одна, яка виросла на наших очах. Я пам'ятаю, як освячував наш прихисток Блаженніший Святослав, я плакала весь час, бо вона теж з окупованого Херсону. І тій Ксенії, дівчинці, було всього-навсього 3 тижні. Я не могла стримати сліз. Вона сьогодні бігає, тут присутня, вона в нас виросла, я кажу, як дитина прихисток нашого. Кропиться дім, це помешкання Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. І всі, хто тут будуть проживати, Отця і Сина, і Святого Духа, Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Олександр, я вже побачив твою кімнату. Та? Дуже дякую, що освятили. Дякую. Нехай благословення тут буде, Боже, завжди з вами. Божа ласка. Дякую. Дуже дякую. Дякую. Звідки ви є? Ми з Херсонської області. Херсонської області. Зараз у нас окупація, батьки в окупації знаходяться. З лівого берега. Так, так. Дуже тяжко. Спілкуємося дуже рідко. Дуже дякую. З надією і з мрією. Так. У повернення. Скільки тобі років? 15. 15. А сюди ти приїхав, скільки тобі було? 2 роки назад. 2 роки тому. Закінчив 9 класів, поступив в коледж. О, тут? Навчається, да, Львівська політехніка. Львівська політехніка, ти ж може. Молодець? Молодець, Ну. Кропимо, нехай Боже благословення
зійде на вас осінь, і цей син автоматично на ній. Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ви тут всі, так? Ми родина Якименко приїхали із міста Курахове Донецької області, що близько, дуже близько, 14 кілометрів від Мар'їнки, міста Мар'їнки. Красного Рока рядом, все дуже там страшно. Наші будинки розбиті. Ми приїхали в 22-му році сюди, проживали у загальному тому приміщенні. В більшому будинку, та, з того, що так? В більшому будинку, так. А скажіть, а тут, власне, дивіться, так, от ви тепер переселилися в це нове житло. Наскільки вам воно подобається? Що вам тут подобається? Дуже подобається. Мені подобається. Мені подобається? А що тобі тут подобається? Ну, мені все тут подобається, а і кухня все. Я вмію готувати просто. За моєму кухні. І... Ага, тобто ти будеш мати свою кухню. Я ще готувався. Угу. Тепер збираюся щось нове приготувати. І буде де, та тепер? Є місце? Супер, добре. А скажіть... Він у нас їздив на мастер-шеф до Євгена Клопотенка. О, нічого собі! Два рази. А як ти називаєшся собі, будь ласка? Як твоє ім'я? Сергій. Сергій. Слухай, то ти, власне, маєш такий досвід цікавий, так? Угу. Що ти їздив виступом? Просто з 7 років я готував. Нічого собі. І плануєш далі кухарем стати, мабуть? Угу. Нічого собі. А скажіть, ваш дім там зберігся на Донеччині? Чи... Дуже побили. 31-го, якраз на Новий рік, просто попало ракетою. Біля нас, ну добре, біля нас зірвався снаряд, все розкрило вікна, двері, все повилітало, і кришу зірвало, і все. Ну там, а воно там йшли дощі і почало. Із стелі капати все. Ще труби на батареях полопалися. Угу. Та ну все там. Зрозуміло. Хай вам в цьому домі добре живеться. А далі Господь дозволить повернутися відбувати своє з перемогою. Дякуємо дуже. Так, і вам дякую. Щасливо.